століття гає наша історія. Пізнати історію рідного краю допомагають нам і книги, і самобутня народна творчість, мелодійні пісні, цікаві звичаї та фантастичні народні казки. Отже, сьогодні ми з вами через призму сучасності поглянемо на минуле, щоб відчути красу і поезію давніх звичаїв і обрядів. Станемо учасниками одного з чудових свят української молоді. Сьогодні ми зібралися на великій Андріївській вечорниці. Вечір напередодні свята Андрія вважався чарівним, а ніч – доленосним. Цієї ночі кожен хотів дізнатися, яка доля чекає його цього року. Існувало багато поробочих ворожінь, але ще більше було, звичайно, дівочих ворожінь. Ці ворожіння добрі, вони не несуть у собі нічого легкого, ніяких наговорів, ніяких чар. Вони чесні, адже люди проводять просто кращої долі і прагнуть дізнатися, що їх чекає в майбутньому. Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальна ніч. Це була ота єдина ніч протягом року, коли дозволялися різні поробочі жарти та вигляди. І от сьогодні для вас, шановні глядачі, усе найкраще – жарти та розваги на секретні, старовинні звичаї та сучасні пісні. Запрошуємо вас на Андріївські вечорниці. Цей вечір на дворі, а молоді немає та й немає. Я вже вечерю приготувала – папушки, варенички, пиріжки. О, напевно, дівчата. Добрий вечір, комонько. Добрий вечір, кума. А що цю зиму вечорниці перебрались до твоєї хати? Та дівчата попросили, а я думаю, та нехай приходять. Погадають, поспівають, пожартують. Чхо, та то що за вечорниці будуть суцільне сороміцтво? І звідки в твоїй голові така думка з'явилася? А що мови царе? Ні шити, ні вишивати, а гадати то й мовити. Якщо ти така мудра, то залишися та й навчи їх. От залишусь і навчу, подумаєш. О, вже й дівчатка на порозі. Добрий вечір, любі гості. Уклін вам донині. Чи веселі вечорниці в нашій Україні? Добрий вечір, дівчаточка, славні молодиці. Ось сьогодні в цій хатині будуть вечорниці. Ой, на свято на Андрія кожна з нас собі помріє. Всі зберемося до хати, будемо хлопців чарувати. На Андрія, снігом дує, снігом біє. На Андрія, ой, дівчата, можна долю загадати. Добрий вечір, дівчатка, любі, сідайте, сідайте. Поспішайте, дівчатенько, все приготувати, а то вечорниці пора нам починати. А що веселими були наші вечорниці, давайте ми їх з пісні почнемо. Люблю, коли наші дівчата співають, аж серце завмирає. Заспівайте нам, дівчата. Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько. До тебе, та й не застану, спішу.
дівчатка, дуже гарно ви співали, але пора вже нам калиту випікати. Ви муки принесли? Принесли. І меду. І горіхів. А чи знаєте ви, що для калити треба? 7 склянок борошна, склянка цукру, 3 ложки олії, 3 ложки меду, 3 ложки масла, склянка родзинок, склянка маку, дрібка солі і трішки ванілі. Ну що, дівчатка, почнемо? Давайте до мене. Ось, замісимо тісто добренько. Виготовимо корж. Дайте, будь ласка, мені форму. Виготовимо корж рівненько. Допоможіть мені його прикрасити. Дякую вам, дякую. Ось наш корж вже готовий. Можна його і в піч поставити. Але перед тим, дівчатка, давайте вимовимо промову до вогню, прохання наше. Гори вогонь ясно, свечи нам калиту красно, щоб ми її кусали і горя не знали. Доки калита печеться, давайте краще погадаємо. Я й гілля з вишні принесу. Гілки з вишні ми візьмемо і на них все загадаємо. Як розпустяться листочки, заміж вийде чиїм дочка. Якщо пустить пагінець, через рік де під венець. Як зів'яне, то погано, але у нас все буде гарно. Менші гілочку беріть і всі разом говоріть. Злий дух уступися, святий Андрію заступися. Дай Боже вишні зацвітати, а мені дочекати. Воду гілочку мочайте, дорізва тепер чекайте. Побачимо. Хочете побачити своє майбутнє, дівчатка? Хочемо. Добре. Отже, де наша миска? Наберемо водиці святої і побачимо наших, ваших наречених. Хто перший буде свого нареченого роздивлятися? Звичайно ж я. Якого хоч побачити, білявого чи чорнявого? Чорнявого. Ой, дівчата, давайте швидше глянемо. Мені вже дуже крутить побачити, хто ж там буде. Бачу, бачу, ох, який красень. Бачу, бачу, он же обіймай. Стало в домі полодати, по дровцям когось послати. Дівчата. Я піду, давайте, тітка, наберу дровець. Будь ласка. Ой, я знаю, як надалі. Треба дрова рахувати. Певна кількість, буде в парі, а як ні, хай зачекає. Ну що, Маргаретко, порахуй, будь ласка, на дров. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що, дівчатка, буде наша Маргарита в парі цей рік? А мені бабця казала, що брала речі, клала їх під тарілочку, яку їй дістали, така у нас і доля буде. Так, і так можна погадати. Спробуємо? Звичайно. Давайте. Підходьте по черзі та вибирайте. Цукерка – солодке життя. Гроші буде збагачення. Лялька чекають неприємності. Квітка ще дивуватиме. А ще, дівчатка, можна дізнатись ім'я свого нареченого. Колись українські дівчата, які хотіли знати ім'я, виходили на перекрестя і питали прохожого. Дядько, дядько, як вас звати? Яке ім'я дядько називає, таке ім'я і буде в його її судженого. Ні, ми на вулицю, мабуть, не підемо. А в мене і папірці є. От візьмемо, подивимось тут. І догадайтеся ім'я свого нареченого. Ну що там, які імена? Мого судженого Петром звати. А мого Андрієм. А мого Микитом. А мого Володимиром. Так, імена своїх суджених дівчатка наші дізналися. А ще, дівчатка, ми зараз можемо дізнатися, яка з них перша вийде заміж. Для цього ми колись міряли кроки від печі до порогу. Будь ласка, я всіх прошу, всі підходять, спробуємо, котра з вас вийде заміж. Так, Оленка, дивіться, як потрібно стати і тоді стати.
вулиця є наступна. Ні-ні-ні, ближче-ближче. Одна до одної. Ближче, Оленка, назад. Дальше, Маргаретка. Давайте, давайте. Маргаретка, Віталіна, Наталка, а тепер Аня. Ось зараз побачимо, котра з вас перша, котра наступна. Далі Оленка, тісненько, Поліна. Я вже чисто змучився. Чи я тату не доріс? Чи я тату переріс? Чи не рублена хата? Чому не люблять дівчата? Ой, любиш ти, Ярославе, гарбузову кашу, а не ульяну. Сідай, сідай, Тихон, сідай. Ви нам рідко розкажіть, звідки пішов той звичай гадати на Андрія. Розкажу те, що від старих людей чула. Андрій – один з апостолів Ісуса Христа. Ще його називають первозванним, тому що він і його брат були першими учнями Ісуса Христа. І він їх наділив властивостями цілителів. Вони обоє були рибаками, обоє лікували людей, обоє допомагали людям. З тих пір люди вважають, що цей день народження апостола здійснюється всі бажання, які ви забажаєте. Але потрібно в це вірити. Якщо немає віри, будь-яке ваше гадання не має ніякої сили. Ось так. 13 грудня – одне з трьох важливих свят перед різдвяного посту. Перше – введення Мельника, друге – Андрія Первозваного і третє – Миколи Чудотворця. Саме із введення починається піст. В цей час молодь зазвичай навчали різних ремесел. Співали пісні, розповідали казки, перекази, які мали тучальний характер і в яких засуджувалася брехня та розпуста. Отак. Весело тут нас цікаво, але калита наша вже готова. Дівчатка, допоможіть мені її прикрасити. А тепер давайте калиту кусати. Хлопці, хто там дідом буде? Хто Гості! Ну що ж, спасибо за довіру. Так, зараз, давай сюди. Ну хто перший? Я?
за хату теплу, дівчатам гарним, за стіл багатий. Нехай у вас на свята буде багато гостей. Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились, і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить. В серці струночка бринить. Прошкільниця вечорниця, спомін серці буде жити. А тепер хочу вам побажати, щоб була багата ваша хата. І ділами, і пирогами, і друзями, і гостями. Хай стежки вставляються квітом рясно. Зичимо вам миру, здоров'я і щастя. Андрій Первозваний, нехай нас благословляє. Ми щиро бажаємо нам усім, щоб сонце миру та перемоги зійшло над Україною. Так, ми всі чекаємо миру та перемоги. А ще хочу сказати, що земля наша багата традиціями, звичаями, народною мудрістю. І наше з вами завдання – зберегти це для наших майбутніх поколінь. Коли не було карантинів, коли не було воєнних станів, у нас щомісяця проходили різні і різні заходи. Ми проводили і свято осені, і до покрови, і до колядки. Все у нас в школі проводилося. Тому дійсно дуже приємно побувати на такому святі, згадати наші традиції, згадати, що дійсно Андрій Первозваний, який після смерті Ісуса Христа пішов по світу, і щоб прославляти Ісуса Христа, він по Дніпру доплив аж до самого Києва. І оцей хрест, що є на березі Дніпра, на честь Андрія Первозваного, він його там встановив і сказав, що київська земля, вона буде благословенною, що дійсно тут буде таке місто і будуть жити люди. І дай Боже, щоб в нас була перемога, дай Боже, щоб нарешті ми зажили, щоб ми були процвітаючою нацією. Ну і звичайно, що процвітаюча нація від кого залежить? Від нас і від вас. Від того, як ви будете любити свою рідну землю, від того, як ви будете її прославляти, як ви будете її цінувати, любити своїх батьків. Хочу подякувати всім організаторам, перш за все 11 класу, за те, що вони підготували, за те, що вони вивчили такі гарні слова і сьогодні нам їх презентували. Бажаю сьогодні гарно вам провести вечір, зустріти Андрія. Як сказали нам 11-класники, цей такий вечір святковий, збуваються всі мрії, можна з того ворожити і посвяткувати.